Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах. Сьогодні у випуску. Підозрюють у вимаганні грошей за сприяння у виділенні в оренду землі комунальної власності. У Кропивницькому судять двох працівників міськради. На Кіровоградщині перша людина отримала посвідчення водія в автошколі для людей з інвалідністю. Що для цього треба? Народилися з різницею у 2 хвилини, разом пройшли строкову службу і мобілізувалися. Історія кохання військових братів-близнюків. У Ленінському районному суді Кропивницького розглядають справу за підозрою хабарництві 2 посадовців міської ради. Показувати свої обличчя та називати прізвища вони заборонили. Затримали їх торік у липні. Підозрюють у вимаганні 1800 доларів США за сприяння у виділенні в оренду землі комунальної власності для спортклубу, розповів прокурор Сергій Ожог. Покарання, за яке передбачено Кримінальним кодексом України у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Адвокат одного підозрюваного Олександр Іващенко з обвинувальним актом не погоджується. Обвинувальний акт не є таким, що може відповідати нормам чинного законодавства. Не чітко сформульовані саме обставини. Коли було затримано, у нього було виявлено лише 800 доларів. Щодо провини свого підзахисного сказав, не коментує. Скажіть, ваш клієнт свою провину визнає? На даний час ми не готові нічого поки повідомляти. Суттєві є порушення. Я звертав увагу слідчого, звертав прокурора, що є розбіжності. Суд, я вважаю, також не зможе розібратися, поки не буде самим прокурором доведено все-таки, яка була сума, чи що це було за сума, откуда вони взялися. Захисниця другого підозрюваного Лена Мельник сказала, її підзахисний з обвинуваченням не погоджується. Обвинувальний акт містить відомості, що не відповідають дійсності, зазначено, на утриманні дітей немає. Проте зазначене не відповідає дійсності. На утриманні перебуває дитина, є обставиною, яка пом'якшує покарання. Суддя Олена Лук'янова оголосила перерву, щоб прокуратура вивчила клопотання адвокатів. Місяць тому підозрюваним суд обрав запобіжний захід – особисте зобов'язання. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. 20-річна жителька міста Гайворон Віолетта Блажко першою на Кіровоградщині серед людей з інвалідністю отримала посвідчення водія за державною програмою. Дізналась випадково, переглядала соцмережі, тому вирішила записатись. Каже, інвалідність має 16 років. Потрапила під потяг і втратила ногу. Стосовно пересування, так, звичайно, важко. Перша ціль – це, звичайно, комфорт, а друге – це, мабуть, і собі доказати, і людям, що зможу. Свою мрію, говорить, здійснила завдяки автошколі для людей з інвалідністю. Проєкт започаткували торік у липні у рамках загальнодержавної ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів». Його реалізують на базі закладів вищої освіти МВС у 7 містах України, серед яких Кропивницький. До цього на Кіровоградщині не було спеціально обладнаних машин. Людині з інвалідністю, щоб отримати посвідчення, треба було їхати в іншу область, розповів представник сервісного центру МВС Сергій Воскобойник. Практичний іспит є обов'язковим для проходження в навчальних акредитованих закладах. На території Кіровоградської області цей заклад є Донецький державний університет внутрішніх справ. Документи подає особа – це паспорт, ідентифікаційний код і дійсна медична довідка. Перед практичним іспитом складають теоретичний. 20 хвилин, 20 питань. Дві помилки допустимі. Для практичного іспиту мають спеціально обладнаний автомобіль. Ножни, щеплення та всі педалі, так, є ручне керування. Під рульовим колесом у нас є 2 ліпістка. Так. В ліпістках виконують 2 функції. На себе витягуємо, у нас газ, від себе у нас гальмо. Машина тормозить. Тобто може людина з інвалідністю чи правою, чи лівою рукою пользуватися. Також є допоміжне сидіння для того, щоб людина з інвалідного візка мала змогу під'їхати візком і пересісти в автомобіль. Допускається 3 помилки, і вважається іспит складеним. Практичний іспит складено успішно. Дуже сильно пишаюся собою. Тривалість навчання в автошколі для людей з інвалідністю – 11 тижнів. Ірина Полулях, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Коли і скільки заплатили Юдіску Ріоту? Це чудова річ, і Мельниченка – відомий автор.
У Міжнародний день книгодарування в обласну бібліотеку імені Євгена Волонюка містяни приходять з дарунками – книгами. Олена Надутенко принесла біблію, публіцистичні праці, літературу з психології. Я подарувала 6 книжок, але вони такі вагомі, гарні книжки. Порахувала, за минулий рік подарувала бібліотекам області 250 книг. Підгайці, Олександрія, Калнеболата, Сазонівка, це Олександрівка. Книгозбірня імені Євгена Волонюка за рік отримала в дарунок від містян понад 500 видань, говорить бібліотекарка Тетяна Левицька. Крім художньої літератури, це краєзнавчі та історичні видання. Вдячні читачам за україномовні книги, в першу чергу, за книги сучасних українських авторів. За ці два роки, 2002-2023 рік, від держави, на жаль, ми не отримали жодного примірника літератури. Це пов'язано із російським вторгненням. Говорить, торік 80% надходжень до бібліотеки – це подаровані книги. Решта – передплата періодичних видань і участь у грантових програмах. Наша бібліотека взяла участь у проєкті «Польська полиця». Отримали 50 українських перекладів книг польських письменників. Російською мовою запитують книги, зокрема, книги-класики. Ці книги є у закритому фонді бібліотеки. Якщо є просто окремий запит, то тоді ми видаємо ці книги. Цього року завдяки Українському інституту книги отримали 131 книгу. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Разом пішли на військову службу, спочатку як строковики, і з самого початку в нашому ж батальйоні в 3011, і після цього підписали разом резервний контракт, якщо б один був проти, інший так само, тому що завжди всі рішення приймаються разом. Ну і після цього з початком повномасштабної, в перший же день прийшли по мобілізації. Військові нацгвардійці Іван та Данило з Кропивницького – брати-близнюки. Народилися з різницею 2 хвилини. В житті, кажуть, все вирішують разом, окрім питань, які стосуються кохання. З дівчатами це точно. Іван перший, в них вже 12 років разом вони. Да, ще зі школи, мені було 15, коли ми познайомилися. Мені 16. Іван і Дар'я тиждень як подружжя. Одружилися на 12-ту річницю свого знайомства. Повномасштабна війна. Ми не знаємо точно, що буде завтра, і вирішили, що краще, щоб це було максимально офіційно. 2 тижні, як ми зустрічались, ми ще були дітьми, я просто в жарт зробив їй пропозицію. Там на соку, на кришечці є таке кілечечко. Я так зробив пропозицію, як в жарт. А зараз повторив те ж саме, але вже з нормальним кінцем. Я зберігла те кілечко з-під соку, воно в мене залишилось так, я його притрипала як згадку 12 років, то це так дуже символічно, для нас дуже романтично і дуже мило. Подружжя певне, повномасштабне вторгнення зміцнило їхні стосунки. Для мене це комбінація всього. Це і любов, і пристрасть, і дружба, і розуміння один одного, і компроміси. Ну, це такий складний процес, над яким треба працювати. На 3-ю річницю знайомства 14 жовтня минулого року заручилися Данило і Оксана. Пропозиція була більш-менш класична. Я купив кільце, став на коліно в ресторані, коли ми посиділи, і зробив пропозицію. Коли Даня показав мені обручку, я розпереживалась, заплакала, що навіть забула, що треба дати відповідь. Я думаю, що це було очевидно, що так. Познайомилися Данило і Оксана завдяки друзям. Відтоді нерозлучні. В принципі, ось це нічого такого кардинально романтичного, але в цілому це, може, буває тільки в фільмах, і це не заважає нашим відносинам бути міцними і гарними. Дівчата кажуть, на початку знайомств братів-близнюків не розрізняли. Треба було вже розрізняти, і вже там спочатку по голосу, там потім по родинці, ну, і вже потім зараз, ну, мені не знаю, мені здається, вони такими різними людьми, я не розумію, як взагалі їх можна плутати. Єдине, що їх відрізняло, це зачіска, довжина волосся, але чим більше ми часу проводили разом в компанії, тим більше я придивлялась і бачила різницю. Брати певні, любов і радість своїм коханим треба дарувати щодня, хоча через службу і виконання бойових завдань часу на це стало менше. Моя Даша чуйна, любляча. Я навіть не знаю, немає слів, які передають моє відношення до неї. Просто найкраще, краще не буває точно. Оксана реально просто найкраща. Я не знаю, я не уявляю свого життя без неї. І я думаю, що це для мене ідеальна пара. День закоханих Іван і Даша та Данило і Оксана планують провести один з одним, якщо дозволить служба. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.